Він зустрів повномасштабне вторгнення на вокзалі у Кривому Розі та попри все повернувся у рідне місто, аби допомагати. Я підготувала чергову історію про нескореного нікопольця. У цьому випуску про Андрія. Чоловік відчував, що росіяни захоплять Запорізьку АЕС. Яка нині ситуація на атомній електростанції та у самому райцентрі? Вустами незламних далі, без коментарів. Чим особливий Нікополь? Мабуть, це коріння. Там, де я народився, там, де я виріс. Навчався, потім навчався в Харкові. Багато років прожив там, провів там. Працював в різних місцях України, за кордоном працював. Ну, але так склалося по сімейних обставинах, що я переїхав до Нікополя. Ну, тут живу, працюю. У мене батько в Нікополі. Я намагався відправити найбільше людей з Нікополя, тому що я розумів, що це, вся ця історія буде надовго. Вона дуже небезпечна, вся ця війна. І з перших днів я розумів, що це досить небезпечно. Тому що постріли, постійна загроза життю, небезпека, вона впливає на психічний стан. Війну ми зустріли з моїм товаришем на вокзалі, коли ми виїжджали з Києва разом. І ми коли сіли в поїзд, почали розмовляти, і він каже, що з тієї сторони радіотиша. Тобто всі розуміють все. Завтра буде напад. І коли ми вийшли в Кривому Розі на вокзалі, був прильот, ми зрозуміли, що все, почалось. І якось воно не вірило, що ця вся ситуація буде. Ми добралися до Нікополя і ми зрозуміли, що потрібно якось організовувати людей, самим організовуватись. І от почалась ця вся історія волонтерства. Була різного плану допомога. Була цивільним допомога, була військовим. Вона і зараз є. Ну, хлопці там напередку воюють, там подзвонили, кажуть: «Андрюха, потрібна оця фігня». Ага, добре. Взагалі збори ніколи не робив. Ну, якщо можу, там за власні кошти намагаюся вирішити питання. Тобто я розумів, що є з 2014 року, вона тягнеться досить, досить довго вже, багато і смертей, багато чого було. Але от на той період, коли вся ця історія почалась, тоді це питання виникло. Я відповів на нього для себе, що я буду допомагати всім, чим зможу. У мене був такий досвід, я працював на тій стороні, в Дніпрорудне, Балки, Енергодар. Внутрішнє я відчував і розумів, що сюди заїдуть росіяни. Я дуже сподівався, що наші не віддадуть атомку. Не віддадуть. Я дуже на це сподівався. Але коли вони взяли Енергодар, то я зрозумів, що все. Там навчальну базу зробили, школу для FPV-пілотів. І Нікополь, Марганці страждає саме від цього. Тому що, наприклад, в Марганці може прилетіти дрон просто в якусь цивільну машину, яка просто їде. Тобто це просто мішень, це тренування. Когось там прислали на навчання. Все, ось реальна ціль, давай. Все, багато було таких ситуацій, коли прилітали дрони. Тобто людина їде в своїх справах з дітьми, без дітей. На це вони не дивляться. І саме такий об'єднуючий оцей момент, саме об'єднуючий, що всі українці об'єдналися, є якраз сутністю перемоги. Якщо це нам вдасться це зберегти, цю об'єднаність, то нас неможливо буде зламати.